Сьогодні ми зібрались на подвір'ї дитячого садка номер 5 задля приємної події. Тут завершено будівництво двох групових секцій для наших наймолодших городян, де вони зможуть виховуватись, розвивати свої інтелектуальні та творчі здібності. Приємно і те, що потреба у місті у дошкільних закладах зростає у зв'язку із все більшим народжуванням дітей. І ми з повною відповідальністю ставимось до питання розвитку дошкільних закладів міста. За минулу каденцію нам вдалося відкрити новий дитячий навчальний заклад «Берізка», збудувати перехідну галерею в дитячому навчальному закладі номер 5 і ці дві групові секції. До кінця року плануємо завершити заміну вікон у всіх дитсадках міста. Регулярно проводимо капітальні поточні ремонти в них. І сьогодні приймаємо в експлуатацію дві групи, що дасть можливість зменшити черги до дитячих садів. Ви чуєте, так, бо тут трохи їм займатися. А тут у нас такі чудесні, чудесні. Відкрилися дві додаткові групи, тому що була потреба. Цей район досить такий густо заселений. І ми дуже дякуємо всім людям, які були причетні до цього будівництва. І перш за все, дуже дякують нам батьки, що вони зможуть своїх діток привезти у наш дошкільний заклад. У нашому закладі до цього часу було 6 груп. Сьогодні у нас добавилися дві групи 8. До цього часу у нас було 157 діток, зараз у нас буде до 200 діток. Будівництво, початок будівництва почалося у 2011 році. За 4 роки, само собою, що 2012-2013 рік досить були такі важкі роки, але ми дуже вдячні Степану Золтановичу, тому що це була його ідея і він все те, що розпочав, він його завершив. Подобається всім.